Всім привіт, мене звати Аня, я читаю багато книжок, а ще я обожнюю займатися саме навчанням та саморозвитком. Я кожного разу шукаю якісь нові ресурси, нові можливості, вивчити ще більше якоїсь нової інформації, наскільки можливо моїх розумових сил та ресурсів. І цього разу мій фокус повністю направлений на вивчення англійської мови. Як ви вже знаєте, ті, хто зі мною давно, що я постійно шукаю якісь нові методи вивчення англійської мови. І цього разу я для себе відкрила пазл English, про який вам наприкінці обов'язково розповім. І, власне, чому я час від часу повертаюся до питання англійської мови, хочу з вами про це поговорити. Але перш ніж я перейду до теми відео, хотіла б зробити невеличке опитування. Ось тут проголосуйте, як вам це світло, яке ви бачите, так оця жовтизна, чи не заважає вам про тому, що останні декілька днів у мене якась дивина з погодою та з природнім освітленням, тому я намагаюся викрутитися як можу. Так от, англійська мова. Для чого вона людині, яка не планує виїжджати за кордон і не планує працювати застосуванням цієї мови? Перш за все, це для того, аби розуміти і споживати англомовний контент. Я особисто зараз намагаюся 30-40% усього ютуб-часу проводити, переглядаючи англомовні ролики. По-перше, Booktube. Я його дивлюся з професійної точки зору. Мені дуже цікаво, як там роблять книжкові огляди. У нас чомусь, знаєте, дуже прийнято робити такий серйозний, ґрунтовний, ледь не літературно-науковий огляд книг. В Америці це такий постійно фонтан емоцій і, ну, по факту дуже мало інформації, скажу вам чесно. Я особливо вчора чи позавчора дивилася їхні огляди на нонфікшн книги, які в нас вийшли друком. Ну, не рівень, скажу вам чесно, не рівень. От, тому, відповідно, дуже цікаво дізнатися, що роблять там, почерпнути, можливо, якісь ідеї, не тільки стосовно Booktube, в принципі. Тому я за те, аби споживати англомовний контент, розуміти його, перетравлювати і, можливо, якийсь позитивний досвід переносити до нас. Ще одна причина доволі егоїстична. Це я особисто підписана на декілька інстаграм-аккаунтів різних зірок іноземних, і дуже важливо дізнатися, про що вони пишуть. Да? Можливо, у когось з вас є якісь кумири, так от це не тільки наші зірки, але й зарубіжні мають свій інстаграм, дуже цікаво за ними спостерігати. Я скажу чесно, була підписана на інстаграм Меган Маркл, поки він у неї був, поки королівська сім'я не заборонила їй мати свій інстаграм. І тепер я підписана на інстаграми офіційні будинків англійських сімей. До прикладу, інстаграм Кенсінгтонського дворця, де, власне, живуть герцоги Кембрікські, тобто Вільям і Кейт, і Сасекські, тобто Гаррі та Меган. І насправді дуже цікаво дізнатися першого джерела, що в них відбувається, а не дивитись про це в якихось наших новинах, які час від часу інформацію просто не так подають, як то було насправді. Це чисто егоїстично. Ви можете слідкувати за якимись іншими своїми кумирами, але мені здається, що це прикольно слідкувати за тими, кого любиш дивитись. І наступний аргумент, власне, чому я вибрала саме Puzzle English, бо він найбільше прокачує цю можливість, це можливість дивитись фільми та серіали англійською мовою. Я особисто одного разу, декілька років тому назад, підсіла на серіал «Аббатство Даунтон», і останній сезон вийшов, але він ще не був озвучений українською, ні російською, і мені довелось дивитись його англійською. Це неймовірно крутий серіал, але я не могла, тому що я не розуміла, про що вони говорять. Якщо до повного щастя, це англомовний серіал, тобто привіт, англійський акцент. Можна було просто вмерти. Тому я змушена була сидіти, чекати, мучитись, поки, власне, не подивилася його в українській озвучці. Тому тепер я маю змогу дивитися фільми і серіали англійської мови. До речі, я вам залишу послання на Puzzle English. Це неймовірно крутий ресурс. Чому його так зараз рекламую сьогодні весь день? Тому що він якраз прокачує можливість слухати, ну і, власне, повторювати іноземну мову. Я вам скажу чесно, я багато чого перепробувала, багато ресурсів, багато різних сайтів, багато різних граматичних книжок. Я знаю різницю між present past continuous і present perfect, але я не можу говорити і я не можу сприймати англійську мову на слух, то варто з цим щось робити. Мені на допомогу прийшов дуже крутезний ресурс Puzzle English. Чим вони класні? Тим, що там, по-перше, є різні, скажімо так, рівні, чим ви можете займатися на тому сайті, там можете зайти за посиланням, подивитися, що в них там є. Але основна їхня фішка, що вони придумали, да? Вони різні відеоролики,
до прикладу, класні музикальні кліпи, відео, навіть відеоблогерів, серіали та все, що завгодно, перетворюють в такі собі пазли, де ви слухаєте речення і потім відтворюєте, що сказали. Слухаєте речення, відтворюєте, що вони сказали. Це основна фішка цього сайту, але тим не менш у них є все. У них є і граматика, у них є і транслейт. До речі, транслейти – це, мабуть, найгірше пекло, яке можна було тільки придумати, тому що воно дуже класно розвиває вашу оцю перекладацьку жилку, але при тому дуже складно. Мені особисто здається, це дуже складно. Окрім того, є можливість, знову ж таки, слухати ті самі музикальні кліпи, дивитися їхній переклад, супер класно. І найосновніше це, у них є також дочірній сайт Puzzle Movie, де я зараз дивлюсь серіали. Я зараз, до речі, підсіла на неймовірно класний серіал «Викличуть акушерку». Я не знаю, чи він є в українській озвучці, тому що, я вам скажу чесно, я про нього чула раніше, але не бралася гуглити його шукати. Я хотіла книгу прочитати, бо це насправді серіал по книзі. Книгу у нас не видають, я вперто чекаю, тому я не знала про серіал в принципі. І коли я побачила його в списках, що він є, я почала його одразу дивитися, що й найважче от для мене те, що там, знаєте, немає російських субтитрів і дуже багато медичних термінів, але це ламає мій мозок, та при тому це дуже цікаво. І я вам скажу чесно, одного дня я прям весь день практично просиділа на тому сайті, я займалася на Puzzle English, потім заходила на Puzzle Movie, щось там дивилася, якісь фільми, серіали, і під кінець дня, коли до мене прийшов Дмитро, я просто почала з ним говорити англійською. Да? Тобто таким чином, коли ти її слухаєш нон-стоп, ти потихеньку десь перекриваєш цей бар'єр. Я особисто дуже блокуюсь, я не можу говорити іншою мовою, якщо не впевнена в тому, чи роблю я це правильно. Хоча насправді іноземці, ну, будемо чесними, так? Та й ми так само, коли чуємо українську, навіть якщо ми чуємо, що іноземець неправильно десь ставить якісь наголоси, чи неправильно будує речення, ми його розуміємо, діалог іде. Основна задача мови, да, діалог побудувати, проходить. Тому дуже важливо зняти цей мовний бар'єр. Є певний якийсь словниковий запас, є якесь розуміння, але от є цей бар'єр. Тому цей бар'єр дуже класно знімається, як виявилось, постійним переглядом і споживанням англомовного контенту. І знову ж таки, якщо на Puzzle English я дивлюсь якісь речі з англійськими субтитрами, то на YouTube немає цих субтитрів, і я зараз абсолютно спокійно, там за третій тиждень щоденного використання Puzzle English, абсолютно спокійно можу дивитися англомовний YouTube без субтитрів і розуміти, про що вони говорять. Це круто! Тому я дуже рекомендую спробувати саме цей сервіс, можливо, він вам підійде. Бо я вам скажу чесно, я шукала усіляки різне. Я прокачувала граматику, я прокачувала словниковий запас. Наприклад, для прокачування словникового запасу класно підуть флеш-картки. Я вам тут залишу посилання, я робила огляд на такі флеш-картки. Але якщо у вас все окей з словниковим запасом, і ви більш-менш знаєте граматику, і хочете вже почати говорити, або хоча б почати розуміти безперервний текст, то Puzzle English те, що Лікар прописав. Якщо ви знаєте ще якісь поради, які, власне, працюють на ці два аспекти, на говоріння і на слухання, то порадьте мені, будь ласка, бо я зараз все ще в пошуку чогось цікавого, да? Немає меж досконалості в цьому теж, тому буду дуже рада за ваші поради. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і було воно хоч трохи корисним. Всі посилання ви знайдете в мене в інфобоксі. Знову ж таки, буду рада, якщо ви якось прокоментуєте освітлення. І найголовніше, для чого ми тут всі зібрались? Думаєте, основна тема поговорити про англійську? Дзузьки, основна тема відкрити цукерочку. Сьогодні у нас 13-те. Знаєте, що мене дуже сильно лякає, що адвент календар закінчується? Залишилось 10 днів. Це яблуко? Це груша? Це яблуко чи груша? От мені цікаво, як я могла подумати, що це схоже на яблуко. Це ж абсолютно очевидна груша або якийсь інший фрукт. Ну що, вам як завжди гарного вечора. Вчіть англійську мову, я вам сказала, де це можна зробити. І до зустрічі завтра.